Німеччині відтепер будуть штрафувати соціальні мережі за пропагування ненависті та ворожнечі. Відповідний закон про звітність і очищення від забороненого контенту набув чинності 1 січня. Згідно нової програми, якщо соцмережа, де зареєстровані понад 2 мільйони німців, упродовж 24 годин не видалить матеріали, які містять мову ненависті або розпалюють ворожнечу, а також інший заборонений контент, то її адміністрація заплатить в бюджет держави до 60 мільйонів євро. За даними німецьких ЗМІ, Facebook, Twitter, Google, YouTube, Snapchat і Instagram підпадають під дію нового закону. А ось професійні мережі, такі як LinkedIn та меседжери на кшталт WhatsApp, уникнуть відповідальності. Поштовхом до просування цього закону стала минулорічна заява керівника Федерального антимонопольного відомства Німеччини Андреаса Мунда. Він звинуватив Facebook у незаконному зборі інформації. За його словами, соцмережа провадить політику, що діє всупереч європейським нормам щодо збору і обробки даних користувачів. Такі умови американської компанії експерти німецького відомства розцінюють як зловживання домінуванням на ринку. Законодавці вважають такий крок необхідним. Критики ж назвали закон таким, що обмежує свободу слова та є одним з найбільш репресивних в історії інтернету.